Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні напружена, але контрольована силами оборони. Противник вражений власними втратами та артилерійсько-ракетним впливом наших сил, продовжує облаштування рубежів оборони та підступні обстріли тилових районів півдня. Вночі з реактивних систем залпового вогню «Град» через Каховське водосховище атаковано Нікопольський район. Зруйновано гаражі та ангари і сільськогосподарською технікою. Втрат серед місцевого населення нема. Пізніше вночі нанесено ракетний удар по Одещині. Зруйнована будівля свіноферми. Людських втрат нема. На світанку сімома реактивними снарядами з РСЗВ «Смерч» здійснено обстріл Березнюговацького району Миколаївщини. Зафіксовані влучання в поліклініку, на подвір'я приватного будинку, у фермерське господарство та по сільськогосподарським угіддям. Жертв та постраждалих нема. Масштаби руйнувань уточнюються. Нічні ракетно-артилерійські удари наших підрозділів відбулися, зокрема по скупченню сил противника у Чкаловому та по складу боєприпасів у Чорнобаївці. Двічі нашими зенітно-ракетними підрозділами в Нікопольському районі було знищено безпілотник-розвідник, яким ворог намагався викрити наші позиції та скоригувати свій вогонь. Наразі підтверджені втрати противника за ніч складають 11 рашистів, 3 одиниці броньованої та 2 автомобільної техніки. Решта втрат дорозвідується. Північно-західній частині Чорного моря в готовності до нанесення ракетних ударів перебувають 2 надводних і 2 підводних ракетоносії, споряджені 24 калібрами, а також 2 ВДК. Ворог продовжує тримати загрозу нанесення ракетних та артилерійських ударів по південним регіонам на високому рівні ймовірності. Попередження про повітряну небезпеку вимагають оперативного і доцільного реагування. Не наражайте себе на небезпеку. Пам'ятайте про мінну загрозу. Дотримуйтесь норм та обмежень правового режиму воєнного стану. Не поширюйте інформацію про розташування, переміщення та дії сил оборони. Зберігайте спокій та виваженість. Разом переможемо. І все буде Україна.